Привіт, Україно! Той момент, коли техніки повне поле, як то кажуть. Обоє трактори у нас сьогодні в полі, як БМТЗ, ЮМЗ, ну коротше, весь підряд тут прямо. Продовжуємо посів пшениці. Знаходимося на полі після соняшника Шеннон, де був Шеннон. Зараз, власне, була одна дисковка тут по сухій землі, зараз Юрко робить другу. По хорошій, по вологій землі. Міленько, міленько. Кут атаки борін, ну, батарей, мінімальний. Навіть трошки вимілили на цьому, на винту там, на центральному. Ну, щоб тільки-тільки там сантиметрів 5, щоб ще поваляти бур'яни. І зігнати корку, кірочка така утворилася, якби не дуже добре. Ну, коротше, покажу нижче, схожу до нього, тоді покажу. Зараз трошки про посів. Значить, сіємо. Як вже люди порахували, ну, власне, ми теж приблизно знаємо, як рахувати мільйони на гектар, але у нас завжди, якби, аудиторія, в принципі, як не дурна. Не дурна аудиторія сидить у нас під нашими відосами. Ми, в принципі, в цьому не сумнівалися ніколи. Але, тим не менш, люди порахували, що висів 40 штук на метр при міжряді 15 сантиметрів, це 2,6-2,7 мільйонів на гектар. І всі кричать, ну майже всі, ті, хто не пробував, власне кажучи, такий висів, кричать, що «Що ж ви робите? Ворують, крадуть, рятуйте, міліція, поліція!» Мало сієте, хлопці, мало сієте. Я скажу вам так. Це до слова коментарі до першого відосу, який я випустив, по-моєму, чи вчора, чи сьогодні зранку, вчора, по-моєму, як ми почали сіяти. Я скажу вам так, ми в минулому році сіяли в кінці жовтня, от чесне слово, я не пам'ятаю, зараз заставлю посилання, ми з Каген пшеничку сіяли в кінці жовтня, після кукурудзи. Боже, там така погода була вже, і холодно було, і все. І то вона дала по 40 центнер. Сіяли ми на 30-те міжряддя 80 штук на метр. Хлопці, це те саме, що 15 по 40, ну так чи не так. І все було нормально. В цьому році по строках, в принципі, ну деякі поля пізно, деякі поля раніше, ну порівняно з жовтним місяцем минулого року, де Скаген сіяли пізно, то ми раніше сіємо, волога є. Дай Боже, там через декілька днів ще трошки дощиків обіцяли. То, я думаю, діло буде. І питали там за коефіцієнт кущення. Хлопці, коефіцієнт кущення буде 1 до 10. Оце побачите і буде вам діло те, що треба. Подобрило. Сульфат амонію 20 кг і 100 кг, 110 десь зараз виходить нітрамофоски 15. Все нормально. Тут швидкість роботи додали десь 9,5-10 км за годину. Ну, грубо кажучи, 9,5 в середньому. Тому що якість обробітку краща, зерно лягає краще, стабільніше диски йдуть, ну, тобто набагато краще якби проводиться посів, якісніше. Тому дозволили собі зробити трошки більшу швидкість, щоб трошки догнати продуктивності. Ось, що по полю? Значить, ну, сіємо зараз без країв, краї будемо обходити опісля того, як закінчимо дискування, ну, як Юра закінчить дискування. Ну, не суть то важливо. Коточки зразу ззаду, якби, ну всі знають, хто у нас бували на каналі, вже всі в курсі, що у нас тут як відбувається. Так, по полю, значить, після проходу так за сонцем покажу ось така картинка. Ну так, я ж кажу, бур'янів тут багато було, тому прийшлося і бити другий раз, бо перший раз, якби, ну, спустимося, я ж кажу, нижче покажу. Після першого разу поганенько виходить. Ось так, після посіву. Получається, зараз покажу другий слід до посіву, до проходу сівалочки. Ну, особливо не відрізняється, тільки що немає слідів якби сівалки. І трошки вивітрилась волога, ось так. Ось, БДТшечка, міленечко, каточок, супер, ні груди, там нічого. Це ямка ця, загінка закінчилась, ну це таке, це пусте. Ось, ну загалом по картинці, ось дивіться. Все чотенько, більш-менш рівненько. По глибині, що легко можна вирити. Зараз.
Та ну, риється легко. Як бачите, тут сантиметрів до 10. Ось так приблизно сантиметрів до 10 риється без питань взагалі. Ось. Так, це є. Дата посіву, дата викладення відео, ну плюс-мінус день, як то кажуть, розумієте, про що я. Зараз спустимося нижче, подивимося, що там Юрко, як там до і як після. Ну і будемо на цьому закінчувати даний відос. Отже, майже на місці. Зараз покажу. Ну, воно і візуально видно, якби, що не дарма робиться друге дискування, тому що ось дивіться, ну, куди тут сіяти, якби. Це половина зерна буде наверху лежати. Це нам не треба. Ось до і після. Ясна справа, справа до, зліва після. Юрко вже пішов на клини, це зараз саме таке веселе почнеться тут. До дач прилягає мої, ну, поле, ясна справа, казна якої форми, і починається там то ліва, то вправа, ну, коротше, таке чудо. Ну, нічого, це таке все. Ось, як бачите, знову ж таки проходжу, показую вам картинку до, спостерігайте самі. Я не завжди буду дивитися в камеру, ну, думаю, автофокус більш-менш повинен мило не робити. Ну, а там побачимо, підріжемо, що не сподобається. Ось, ну і після. Та ну, сказка. Ну що? Різниця є і нормально. З третьої шпаря, трошки з димком. Ну так, грубо кажучи, на весь газ там даєш йому 1800. Десь там 1700-1750. Ну, трошки по тахометру якби втрачається. Ну, як не крути, навантаження є. Ну, нічого страшного. Продуть хоч поршня йому, старичку. Бо давненько ми його не експлуатували взагалі. Ну а тут зараз трошки попрацює. Нормально. Ось, ну, в принципі, йому тут і залишилось соток 50, ну, оце ж я ж кажу, зараз саме таке веселе почнеться, там круть-верть, там клин, там зуб, там зубило, там ще щось, ну, я маю на увазі форми ці поля. То буде тут трошки час втрачатися, ну, нічого, встигне, якби, ми-то по-любому, ми його сьогодні не наздоженемо, бо ми приїхали трошки пізніше, тому якось так. Як і казав, БДТ на мінімумі повністю, по налаштуванням повністю. Аби там ото 5 сантиметрів, щоб, коротше, покидати оце все діло, перекидати. Щось підскрипує вже, по-моєму, підшипник на цьому, на катку щось проситься, щось підскрипує. Ну, нічого, поки не розвалиться, не поміняє. Ось, зараз ще трішечки покажу і будемо завершувати. Ми далі будемо працювати, звітність є. Я думаю, сьогодні звітність яскравіша і цікавіша, ніж перша була. Ось так раз, за сонцем. Чи проти сонця і за сонцем зараз ось так покажу. Ну тут чистіше, бачите, бур'янів менше було, але ось. Ну і видно, коротше, що там розповідати. Видно, що бур'яни є і після проходу їх стає набагато менше на поверхні. Що, в принципі, нам і треба. Будемо завершувати дане відео. Працюємо, все нормально. Процес іде. Я думаю, вже покажемо. Ну, як мінімум ячмінь по кукурудзі, я думаю, так. Там теж треба буде бити, там перший слід вдарено, треба буде бити другий слід, я думаю, так. Ячмінь по кукурудзі покажемо вже, як будемо сіяти, тому що далі все у нас піде все те саме, тільки в профіль. А от ячмінь по кукурудзі покажемо. Це ми перший рік, вийде у нас його в практиці посіяти, саме після кукурудзи подивимося, що вийде з цього. Дякую за перегляд, працюємо, підписуйтесь на канал, коментуйте, до побачення.